Президент запустив антикорупційний суд – унікальний орган судової влади, аналогів якому немає у всьому світі. Друге слухання в справі ДТП, що сталося в Ставищі і забрало життя двох дітей, відбулося в районному суді Таращі. Бездомні тварини – хто має про них дбати і як вирішити проблему безпритульності тварин? Двомісячник благоустрою триває. Ставищани активно прибирають території селища. Одні прибирають, інші додають роботи. Стихійні смітники – це болюча проблема і створюють її самі ж мешканці району. Свято здоров'я провели в районній бібліотеці для дорослих. На районному стадіоні «Колос» відбулися футбольні баталії на кубок «Весна-2019». Огляд світових подій від телеканалу «НТД».